Працівники обласного центру зайнятості кожного року навідуються в інтернат. Привозять фрукти, печиво, дитячу літературу, засоби гігієни. Вихованці, вбрані в найкращий одяг, зустрічають благодійників чемно і гостинно. Щоправда, сюди прийшли далеко не всі. Із 65 мешканців інтернату лише ці хлопці можуть самостійно ходити, та й то під наглядом персоналу. Але їхні вади – ніщо в порівнянні з величезним бажанням жити, радіти гостям, мандаринам та розмальовкам. Хоча більшість із вихованців далеко не дитячого віку. Тут перебувають хворі від 4 років і до 35. Профіль інтернату, 3 та 4, вказує на найважчу категорію державних утриманців. Майже всі вони не можуть ходити, самостійно їсти та мають серйозні вади інтелекту. Втім, працівники закладу кажуть, у їхніх підопічних великі серця. Розуміють звернену мову, розуміють, коли до них підходиш, береш їх за ручку, просто коли до них посміхається. Тобто вони такі самі діти, як всі. Діти дуже знають і мене, і нянічок, хто з ними спілкується. Мешканці будинку не голодують. Навпаки, персонал переконує, держава дає все, що зобов'язана за законом. Повар демонструє страви і стверджує, усі нагодовані досита. Риба, м'ясо, масло, творог є постійно. І самі основні продукти харчування є постійно. Утім, додатковим солодощам тут надзвичайно раді, хоча скуштувати їх самостійно здатні не всі. 29 чоловік таких, що самі, а остальні ми перебиваємо і годуємо з ложки. І соски, хто як, і зонтами. У нас є 6 зондових харчувань. Кількох дітей інколи навідують родичі, до більшості не приходить ніхто, бо від них відмовилися ще з народження. Та навіть коли адміністрації вдається знайти рідних, за вкрай сумних обставин, коли хвора дитина покидає цей світ, родина відмовляється її ховати. Якщо наша дитинка помирає в нашому закладі, якщо родичі відмовляються поховати, то ховаємо ми. Важке життя таких державних утриманців, утім, має і гарні періоди, як, наприклад, різдвяні свята. Наші діточки знають, що є таке свято, як Миколай, як Новий рік. Вони його чекають з нетерпінням. Вони навіть самі дають маленькі вистави, концерти, передягаються святого Миколая, роздають подарунки. Світлана Поробок, Володимир Саприкін з Меджибужа, Летичівського району для інформаційного випуску.